Друзі, вітаю. Сьогодні у нас Saturday, тобто субота. Я в штаті Техас, дуже-дуже ранній ранок, тобто 4 ранку десь я прокинувся півгодини тому, тому що було дуже холодно. Щось в мене пічка трошки не спрацювала. От, запустив її, накрився цими овечими шкурками. До речі, дивіться, які гарні взяв. Бачите, який колір? Це взагалі прикол. От, і казав собі, не йди, не дивись ці меседжі, відпочинь трошки від цього всього. Бо ви повинні розуміти, що мені йде не просто там поток якихось розумних речей, да, якийсь якби нормальних, ну також поток, цілий поток, на жаль, того, що відображає нігілізм, да, або занедбання освітньої та системи етнічних цінностей українців, на жаль. От, і я бачу багато чого такого, що в суспільстві діючому, функційному це наважається правильним. Наприклад, ви знаєте, що нещодавно була закінчена робота над статутом, статут було опубліковано, і почалися поради. Ні-ні, не участь в тому, щоб скласти статут, да? Ніхто не сказав: «Рустам, слухай, ти працюєш важко, в тебе часу немає, ти на тебе дивитися вже, да, страшно. Давай, слухай, скажи мені, яку главу, да, про що там саме, так, накинь, яка повинна була бути головна ідея, давай я пропишу тобі, дам тобі на розгляд, затвердиш там чи що, то, ну, полегшу твою роботу». Ні. Таких пропозицій не пролунало. У нас багато людей звикло до того, що хтось повинен зробити, а я пощолкую сімечки, да, почитаю і розкажу, як треба. Ну, розумієте? І ви пам'ятаєте, там написано, коли відкриваєш статут, написано, коли він був написаний, да? Коли його було складено, і який рік від Різдва Христова. Мені одна людина написала: «Ну, давайте ще додамо там 5 тисяч якийсь рік від Трипілля». На що йому відповів? Сподіваюся, я не образив цим, бо відповіді потім ніякої не було, але я відповів. Різдво Христове – це була подія, яка сталася в один день. В один день сталася ця подія. І від цієї події можна далі рахувати, скільки пройшло часу. Трипілля – це не подія. Трипілля – це ціла епоха культури, да, яка є пращурами сучасного українського суспільства. Як можна від того суспільства рахувати якісь роки, я, ну, не розумію. І, ну, вже не кажучи про те, що де ви були, коли я складав цей статут. Да? Як щось, готовий продукт якийсь є, тоді ми будемо щось таке казати. Да? І отаке відношення, люди навіть не розуміють і їх не привчили, що це є не дуже гарно. Не дуже гарно, коли хтось щось зробив для вас, не для себе, для вас зробив, а ви починаєте розказувати, як правильно треба робити. Питання логічне, яке будь-який американець одразу б задав: а чого ж ви не стали та не зробили? У мене питання до Якова Остеша. Яков Остеш у нас займається публічною діяльністю, політиком себе вважає. В мене питання: Яков Остеш, а чому ти не скликав конгрес? Не назвав його першим національним українським конгресом, чи, по-твоєму, першим українським національним конгресом? Да? Бо ти так, ну, я так розумію, по сьогодні назву так і не вивчив того події, в якій ти приймав участь. От, ну, чомусь це повинен був робити Рустам. Чомусь Рустам повинен був, ну, вибачте, принижуватися, повторюю. Для мене просити гроші – це приниження. Я не звик просити гроші. Я
виховувався на цих радянських книжках, які ну, капіталістів вважали там, я не знаю якими, і все це рабство, да, і всі ці нещасні люди, оці, що прислужують там в ресторанах, в готелях і все таке інше. Я виховувався на цьому. Я приїхав в Америку, я чайових набрав півроку, набрав, працюючи механіком. І мені сказали, дурень, мені просто сказали, дурень, ти не розумієш, що ти робиш. Люди тобі дають ці гроші, ну, зокрема того, що вони взагалі повинні заплатити за ремонт. Це їх повага до твоєї праці, до того, що ти не просто виконав свої обов'язки, як працівник, наприклад, сервісу, а те, що ти пішов вище своїх обов'язків, ти якусь їм персональну увагу приділяєш цим людям. І це також самоповага. Не дати чайових в Америці людині сервісу, офіціанту, механіку, ще чомусь, це себе не поважати. І ти, коли відмовляєшся, ти цих людей ображаєш. Телепень. Це мені пояснили. Після цього я тоді почав брати так звані чайові. Я не звик просити грошей, я не звик мешкати за чийсь кошт. І для мене, за того, що так, я теж є в чомусь совок репаний, те, що американцю нормально збирати гроші для когось події, для мене це соромно, хто це не розуміє. То я ще не ти ж принижувався, а я принижувався і збирав гроші, щоб провести, щоб зняти приміщення, щоб заплатити за проектор, щоб заплатити за печиво, за каву, яку ви пили в перервах. Я принижувався, своє ім'я ставив, свою репутацію, і під цю репутацію люди давали гроші. Те ж саме відбувається зараз, наприклад, для різдвяних та новорічних свят. Я вийшов в ЕТР, я людей, ну, запропонував робити те, що роблю я, а я теж дав гроші на це. І було 2 тисячі на GoFundMe, стало 4 тисячі на GoFundMe доларів, да, за тиждень. Розумієте? Но я не вважаю нормальним просити у когось гроші. Я звик піти і заробити. Мені треба гроші, я пішов заробив. Я можу позичити, но я позичаю, знаючи, що я повинен піти і відпрацювати це. Ну, просто попросити гроші, для мене це щось, ну, що моя свідомість, якби до цього, навіть проживаючи так довго на Заході, не звикла. Я до цього не звик. Ну, добре. Мені цікаво дивитися, як люди проходять іспити. Як люди проходять моменти, які, може, цим людям не дуже приємні. Хтось починає мене просто називати там різними словами поганими, да? Хтось починає там обзивати, морду комусь хочеться набити, да? Пам'ятаєте цю телефонну розмову з Сергієм Акімовим, що мені треба морду набити чогось. Це, ти бачиш, як. От, і ще щось. От. І Яшу Осташа нещодавно за його власну бочину, бо по-іншому це не називеш, було знято з посади виконуючого обов'язки командира 4-го легіону. І при цьому Якову було запропоновано не робити з цього сцену, не робити з цього скандал, самому заявити про те, що він уходить. І я йому дав навіть пропозицію. Слухай, я тебе поважаю. Я тебе вважаю нормальною людиною, ну, багато в чому, ти просто ще дитина, на мій погляд. От. І, слухай, відсидишся місяць, а потім підеш в Генеральний штаб по вихованню молоді. То така буде наша відповідь, да? Хоча багато антифашистів набіжить і скажуть, дивіться, який цинізм, да? Він там свастику цю, на фоні свастики, а тепер його поставили виховувати молодь. Такі були плани. Якось дивно, того ж Петра Українця в той день, коли він назвав наш рух сектою, дозволив собі назвати наш рух сектою, в той же день я дав розпорядження, ну,
усне, яке чуло дві людини, одна в Америці, друга в Україні, про те, щоб обмежити його від роботи з іншими людьми, тому що він просто не може працювати з іншими людьми, він постійно починає з ними розбори. І щоб він йшов в Генеральний штаб, щоб в нього була окрема своя посада, да, окремий свій сегмент, щоб він там вже ні з ким з командирів не пересікався. Я дав це розпорядження, потім я дізнаюся, що він той же день назвав вже сектою. Ну, якщо ти назвав сектою, то вибач, не знаю, це поганий зміст в цьому чи хороший, але я розумію так, що там у вас це поганий зміст, коли називають сектою. Тобто це не повага до організації. І якщо в тебе немає поваги до організації, то як ти можеш бути частиною, вже не кажучи, якусь там серйозну посаду займати в цій організації? Я це не розумію. Тому з Петром Українцем ми теж розпрощались, і теж йому було запропоновано спокійно самому заявити про те, що він йде. Ну, сталося трошки по-іншому. Те ж саме було з Яковом. І з Яковом, на що я звернув увагу, не на те, що навіть що він там на фоні свастики, да, і дав такий прекрасний привід для того, щоб такий скріншот, потім десь гуляв, потім казали, дивіться, це командир легіону під прапорами свастики, да, там неонацистів, який збирає, чи ще щось. Тобто він не те, що навіть не зрозумів, що він скомпрометував рух, таким вчинком, бо вчинок був його. Людина його спитала, чи можна, щоб я повісив цей флаг. І цей флаг, звісно, щоб він був в кадрі. Це, ну, можна було сказати, слухай, я якби був приватним там журналістом, нема проблем, але я собою представляю організацію. Не просто якусь громадську навіть організацію, а парамілітарну організацію під назвою Українська національна армія. В цій організації є статут. В цьому статуті написано, хто ви є. І командири знали про кодекс честі ще до того, як весь статут був опублікований. І багато мали навіть змогу прочитати саме частину, якщо не помиляюсь, четверту статуту під назвою кодекс честі. Там написано, що ви собою представляєте набагато більше, ніж ви є самі по собі окремо. І багато людей, знаєте, от я на що звертав увагу, багато людей, коли з'явився рух, да, коли з'явилася вся ця ідея, коли люди почали навколо ідеї саме якби об'єднуватися, багато людей абсолютно не реагували, я бачив це, абсолютно не сприймали наші слова про толерантність до брехні, да, нульову, про те, що брехні не буде, брехати нікому не дозволимо, брехунів будемо гнати. Всі, я так розумію тепер, пройшов час, і я розумію, що всі сприйняли ці слова як просто чергові красиві слова. Тому, коли сталося те, що сталося з Бубенчиком, для багатьох був шок. Вони не могли... Ви подивіться, як люди, ці нещасні, обмежені люди, що звикли плавати в океані брехні, як вони намагалися знайти пояснення якесь логічне. Багато з них по сьогодні шукає якесь пояснення тому, що сталося. А тому, що людина збрехала, або вкрала, або ще щось, чомусь такі прості речі, вони їх не сприймають. Вони їх або не вважають ганебними, або ще щось. Або, ну, ви розумієте, тобто звикли настільки, що не помічають цього, і шукають якесь інше виправдання, іншу причину. Повторюю, ну, брехати не можна. І я ще побачив реакцію на статут, на кодекс честі багатьох людей, ну там якийсь супервоїний, якийсь суперхюменс, да, що не може людина, ну, такому кодексу якби виконувати. А, ну так ви не можете його виконувати, але його виконують більша частина прогресивного людства, якщо ви цього не знали. Той кодекс честі, той статут, який я склав, він є лише відображенням тих палесі сучасної корпорації, будь-куди ви підете. Спитайте у людини, яка працювала в сучасній корпорації. Спитайте Олександра цього, як його, цей Саша Боровік, чи хто. Пам'ятаєте, запросила, потім Яценюк таблічку там йому на дверях поміняв, інтернет йому обрізали, все таке. Да? Людина працювала за серйозну зарплату в серйозних компаніях. Спитайте,
Яке там палесі, як себе повинен поводити співпрацівник цієї компанії. Там ще суворіше, ніж в військовій системі. Ще суворіше. І ви кажете, ой, це для нас занадто. Ні-ні, це якийсь супер людей теж Баєв там хоче зібрати. Ні, нормальна людина так не може. То скажіть, я брехун, я слабак, я балабол. Нам тільки оце зібратися полячкати язиком, да? Того ж Осташа візьмемо і Одесу. Скільки з Одеси людей мені написало після призначення Осташа, який він не підходить до цієї, м'яко кажучи, як він не підходить на цю посаду. Окей, пройшов час, Осташ вже не на цій посаді. Шановні одесити, 2 тижні надалось для того, щоб ви громадою якоюсь зібралися, обрали собі демократичного командира. Жодного голосу, жодної людини. Куди ви поховалися? Ви ж так одностайно виступили проти Осташа. Де ви сьогодні? Що сталося з вами? А, ви з цієї категорії, що хай хтось складе нам статут, хай хтось напише нам програму, а ми будемо це насіння лускати, да, і критикувати, розказувати, як правильно треба. Да? Ось цих дуже погано. Будемо шукати командира, знайдемо його. Ну, я сприймати ваші листи 5-кілометрові з приводу того, яка людина там не така, більше не буду. Я прислухатися до вас не буду, бо ваша думка абсолютно нічого не варта. Бо ви не люди слова, не люди дії, ви просто пліткарі. Зрозуміло? Добре. Яша Осташ дуже інтелігентно, я так розумію, вирішив вказати мені, де на місце, де я знаходжусь. Яша, моє ставлення до тебе не помінялося, як би тобі не здавалося це може дивним. Я на тебе не образився. В мене до тебе немає ніякого абсолютно негативу. В мене з тобою проблеми в тому, що ти, по-перше, не вмієш грамотно навіть писати українською мовою, ти пишеш постійно з помилками, і російською також. Тобто я вважаю, що в тебе дуже низький рівень освіти, що ти там під час школьних років робив, я не знаю, чим займався. Це перша проблема. Друга проблема, що ти дуже наївна по-дитячому людина. Я вважаю, з цим треба трошки попрацювати. Ти все ж таки вже не 12-річний хлопчик, ти людина якби в тілі дорослої людини. Це друга проблема. І тому і сталося це з свастикою і все, бо в тебе дитячий розум в деяких ситуаціях. Вибач. І третє, це те, що ти не вмієш працювати системно. Тобто ти ледащо. Ти не вмієш працювати. Ти такий енергійний, да, ти бігаєш начебто, багато навколо тебе якийсь двіжняк, да, там Камінюку навіть ту під Верховну Раду принесли, прозору кімнату зробили, да, пропагував ідеї Конгресу, я ж від тебе твоїх орденів медалі не забираю. Ти ледащо. Яша, ти ледащо. І привести свій антирейдерський комітет начебто в організацію, привести з собою просто своїх друзів, з якими ти роками там, да, займаєшся громадською діяльністю, назвати це штабом, це не є діяльність командира легіону. Командир легіону повинен створити штаб. Він повинен знайти людей відповідальних, кваліфікованих, назначити їх керівниками служб, щоб вони далі розбудовували цю службу зверху донизу. А привезти своїх друзів, які потім їдуть в потязі з Запоріжжя, з збору 3-го легіону, і легіонери УНА, так звані, да? Бо вони ж, ти ж їх з собою привів, да? Вони ж легіонери чи не легіонери, я не можу зрозуміти. От розумієте, у вас оце одні осраку на 2 стільця, оце, я не знаю, може в Одесі так прийнято, я не звик жити до цього, розумієш? І вони їдуть в потязі і обговорюють, це я дізнався про це вже після того, як історія з тобою закінчилася. І вони обговорюють, чи варто довіряти Ташбаєву, чи ні. Я не знав, що антирейдерський комітет під твоїм... ти очільник його, да, у вас там організація, що у вас більш висока планка, ніж у Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки та Homeland Security.
Сполучених Штатів Америки. Бо ті організації, які я тільки що назвав, вони мені довіряють бути контрактором Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Я маю доступ на стратегічні об'єкти, мене вважають чомусь надійним достатньо там, на які не пустять Яценюка, Авакова не пустять, Порошенка не пустять. Їх можуть кудись просто для них витягнуть військову техніку і покажуть, але на об'єкт не пустять, тому що закони однакові для всіх в Америці. Розумієте, там нема такого, що ось, якщо ти такий, то давай, пройди. Ні, такого немає. А мене пустять, розумієте? І чомусь ФБР, Department of Homeland Security, це як страшенне американське КДБ після 11 вересня 2001 року, да? Ну, про ЦРУ не буду казати, бо я не хочу виглядати невигласом, як люди, які не розуміють, що ЦРУ ніякої юрисдикції на території Сполучених Штатів, до речі, немає. Лише в своїх центрах в Ленглі та в деяких сейф-хаузес. А ЦРУ юрисдикція за кордоном Сполучених Штатів Америки. Ну, то таке. То так, потім вивчите колись, може бути. О. Чомусь ці організації могутні, з бюджетами по 50 мільярдів доларів, справжніми професіоналами своєї справи, вони теж Баєву чомусь довіряють. А от група антирейдерський комітет, яка начебто повинна складати штаб 4-го легіону, їде в вагоні поїзду і обговорює важливе державне питання, чи варто довіряти Ташбаю. Розумієш? Розумієш, Яш? Якщо ти привів своїх друзів і вважаєш, що це ти займаєшся розбудовою легіону, а потім, коли ти образився і тебе пішли, ну ти так виступив, начебто ти пішов, ну, тебе пішли на 15 хвилин раніше за цього, після 3-4 попереджень. І всі ці друзі з тобою пішли теж, і на сьогоднішній день у нас немає 4-го легіону, фактично, да, немає його командира, нема штабу, нічого нема. О, то це не розбудова, це не праця, це не системна праця, Яша. Це щось інше. І от про це щось інше давай зараз в цьому етері трошки поговоримо. Спецефекти в мене, як завжди. Доброго вже вечора, друзі. Хотів би в прямому ефірі, я ніколи цього не робив, але... Ти би пікалку цю виключив, от серйозно, якось несерйозно. Я завжди бачу в таких... моментах, коли ти називаєш чиєсь ім'я, фамілію і якоїсь людини, то, по-перше, якщо, щоб не наражати цю людину на якісь там, якихось там шахраїв чи якихось там людей, які можуть скористуватися цими людьми, я не буду називати безпосередньо фамілію, я буду називати ім'я. Я хотів би подякувати від щирого серця, від нашої організації, від хлопців. В'ячеслава, друже, дякуємо тобі за допомогу, та Вікторію з її мамою. Вони допомагають фінансово нашій організації, і час від часу, коли потрібно, коли є можливість, вони перекидають деякі кошти нашим хлопцям на ті чи інші потреби, на потреби нашої організації. Від щирого серця дякую вам. Яша, а що за організація? Куди ви збираєте кошти? От я не можу розуміти. От хтось колись сказав, хочеш в чому розібратися, подивись, звідки і куди йдуть кошти. І все становиться якби більш зрозуміло. Наша організація, наші хлопці, кошти ви збираєте. Які кошти, яка організація? Антирейдерський комітет? Як так швидко, я не можу зрозуміти? Як? Ти тільки що був в легіонах, да? Ти тільки що був очільником, а тепер у вас ну, збор коштів іде, організація якась. Про яке об'єднання якась мова, я не розумію, ну добре. І дякую вам від наших хлопців. Дякую вам від нашої організації. І я вважаю, що якщо є такі люди, то ми просто не вправі і не зможемо
не зможемо зневіритись в тому, що ми робимо. І ми дійсно завдяки безпосередньо вам, безпосередньо вашої вірі в нас. Яша, я не можу зрозуміти, а що саме ви робите? От ти можеш в коментах якось, коли ти побачиш це відео, прийдеш там, в коментах в 5 словах сказати мені, що саме ви робите, що ви не маєте права зневіритися, поки є такі люди, які люди, які вас спонсорують, які вам дають гроші, ну, мабуть, ви не маєте права зневіритися. Є сенс продовжувати, да, коли хтось дає гроші. От чим ви займаєтесь, ти можеш мені пояснити? От я намагаюся, дивись, коли справа йде про Українську національну армію, там зрозуміло, да? Процес розбудови. Я двома словами можу тобі сказати, чим займаюся я. Процес розбудови. Розбудувати парамілітарну організацію на території України. Задачі зрозуміли. Перекрити аеропорти, шляхи, коли щури побіжуть. Прийти заарештувати головних замовників вбивств українців, наприклад. До того, як вони зможуть якісь двіжняки почати. Для того, щоб люди в будинку профспілок або філармонії якийсь там, чи що там, консерваторія, чи що там таке біля Майдану, я вже забув, як називається. Щоб вони спорадично, коли вже їх вбивають як худобу, щоб вони не були змушені самоорганізовуватися. Бо в момент цієї самоорганізації приходять і придурки, типу Гаврилюка, і зрадники, і дебіли, і заслані, і хто завгодно. Тіхарі всі там одразу. І людям тоді, ну, розумієш, результат можна досягнути, але набагато більше жертв. А уявіть собі, коли така ситуація є розбудована, чітка парамілітарна організація з командирами, з штабами, з системою комунікацій, статутом, з кодексом честі. Я хочу, щоб українці були готові до тих нещасть і лих, які ще попереду. Я впевнений, що вони ще попереду. Я багато про це, може, не кажу. Але я знаю, що вони попереду. Чому? Тому що вони, як то кажуть, обусловлені тим самим, чим займається зараз влада, тим самим, чим займається зараз населення. Лиха великі, вони ще попереду. Я хочу, щоб люди до цього були хоча б готові. І це елементарний процес. І це, я думаю, досить зрозуміло, для чого це робиться. Ну чим, от поясни мені, чим займаєтеся ви? На що вам люди дають гроші? Ви займаєтесь чим? Антирейдерством? Ну рейдерство процвітає в Україні. Що це таке? Чим ви займаєтеся? От я не можу зрозуміти ніяк, чим ти займаєшся. Ти, от звідусіль, ти такий... І там, і на сценах, там, да, і біля Саакашвілі, і в УНА, і на Конгресі. Ну чим ти займаєшся? Не можу зрозуміти. Бо коли... Чому я так кажу? Чому я наїжджаю на тебе? Да? Чому? Тому що тобі була дана ділянка роботи. І цю ділянку роботи ти нічого не зробив. Ти привів своїх друзів. Одна була з причин, чому тобі... Ну, на цю посаду назначено було, бо ти сказав, в мене є люди, які багато років, я їх знаю, вони перевірені, це дуже важливо. Це дуже важливо, значить, цих людей ти можеш, може, Бунчужного підібрати, да? Очільника Служби безпеки, ще когось. Ну, ти нічого цього не зробив. Ти привів з собою людей, які, як я розумію, не впевнені в тому, куди вони прийшли. Бо якщо ти командир легіону вже 2 місяці, а вони в вагоні поїзду їдуть і обговорюють, чи варто мені довіряти, чи ні, то я не думаю, що вони вважають себе частиною цієї організації. Вони просто там, тому що ти там. Тому що тебе призначено. І я абсолютно прав в цій ситуації з приводу того, що тільки ти цю посаду втратив, і їх як вітром здуло. Розумієш? Ну, добре. Давай слухати твою логіку далі. Рухаємось вперед і робимо те, що, чого ми хочемо всі разом. Кожен по краплинці, по часточці своєї долучається до тієї великої справи, що ми з вами робимо. І безпосередньо.
яку велику справу ви робите? Я не можу ніяк зрозуміти. Ти можеш чітко сказати, ми робимо, ми будуємо піраміду. Ця піраміда, ну, вона буде стояти тисячоріччями, туристи будуть приходити, да, дивитися на неї, там буде якийсь фараон чи ще щось. Оце ми робимо велику справу, з цим би я погодився. Яку велику справу ви робите, я не можу зрозуміти. Якщо ми робимо це з щирими намірами, ми з вами прийдемо до результату. І це дійсно буде. І... Ні, Яша, якщо ви щось робите системно, і кожного дня ви самі звітуєтесь і собі, і іншим, що ви зробили, тоді ви прийдете до результату. Якщо ж ви просто щирими намірами хочете щось зробити, до результату ви не прийдете. Бо у вас кожного дня щирі наміри, і палець у палець не ударите. Повторюю, у вас кожного дня щирі наміри, і, як ледаші, палець у палець не ударите. Не буде ніякого результату. Результат... Ти повинен був зараз піти з посади, а за тобою повинен був залишитися штаб, який ти створив. Ти нічого не створив. Ти палець о палець не ударив. Нема Яші, нема штабу, нічого немає. Ти нічого не зробив. Ти нічого після себе не залишив. Запам'ятай одну важливу річ. Я тебе зараз менторством твоїм займаюся. По нам будуть судити за тим, що ми після себе залишимо. Ти пішов, нічого після себе не залишив. Ти нічого не зробив. От і все. І якщо ми зможемо з вами об'єднати в команду дійсно таких людей, чесних, порядних, інших взагалі поглядів на цей світ, мрійників, людей, які бачать свою ціль, бачать ціль нашої країни, нашої нації, нашого народу, ми з вами обов'язково переможемо. Обов'язково. Тому що Господь дійсно допомагає тим людям, які не здаються, які борються, які весь час мене в пробці хтось прижимає. Які дійсно не бояться. І Яша, Бог не допомагає. Бог, він, ну, може, зверху посміхається тим, хто намагається щось зробити. Я не знаю, що він там робить. Перемогу, щоб отримати, треба заправити ліжко. Ти пам'ятаєш той motivational speech адмірала US Navy, який був морським котиком, який командує корпусом, да? І який розказує, що все починається? Все починається з того, що треба заправити своє ліжко, якщо ви хочете завоювати весь світ. Яша, ліжко треба спочатку заправити. Не допоможе Бог і об'єднання всіх щирих і чесних людей, якщо ти не можеш створити штаб. Ти штаб не створив за 2 місяці, ти перепостив купу філософських ізречень. Ти провів якийсь незрозуміле інтерв'ю з якимись там військовими експертами про батька Махно. Це зараз, да, дуже на часі, дуже важливо для руху, я розумію, за твоїм баченням. Ти так був зайнятий маячнею, яка є безнаслідковою, що в тебе не залишилося часу на корисну діяльність. І Бог тобі не допоможе прийти до результату. І об'єднання чесних людей теж не допоможе. Бо об'єднати чесних людей треба, давши їм ділянки роботи і потім питаючи з них, що вони на цих ділянках зробили. Так люди влаштовані. Нічого з цим не поробиш. Розумієш? А оці красиві слова, де ти їх набрався, я не знаю. І ти їми оперуєш постійно. Бог нам допоможе. Нам треба всім об'єднатися, да, там Сімінихін, Іван Малько, постійно ці оці теорії, да, нам треба об'єднатися. Ну, об'єдналися, далі що? А працювати ви не вмієте. А організувати щось ви не вмієте. Конгрес провести, який треба було 15 років назад провести, ви не вмієте. Ну, зато ми вміємо казати, як треба. Ну, слухаємо далі. Я знаю дуже багато молодих людей,
І хлопців, з якими ми не часто зустрічаємось, але ми на відстані формуємо ту команду. Один, кожен з нас є лідер. І ми формуємо ту команду, яка може і структуру, яка зможе дати реалізуватись кожному. І не тільки реалізуватись, але в цьому організмі, симбіозі, зробити ту справу, яка дійсно буде переможною для нашої нації. Яша, тобі дали можливість самореалізуватися. Тебе призначили на одну з самих високих посад в організації. Ти на цій посаді був, якщо я не помиляюсь, ну мінімум 2 місяці, якщо не довше. Як ти себе реалізував? Поясни мені. Де та переможна справа, до якої ми повинні прийти, якщо ти себе отак реалізував? Ти лише щось перепощував і про щось лялякав і нічого не зробив. Повторюю, ти пішов, повинен був залишитися штаб. Ти пішов, повинні були залишитися наслідки твоєї роботи. Нічого немає, Яша. Нічого. Ну, пустеля, голе місце. Ти розказуєш про переможну справу постійно. Ну, розказувати це одне, а щось робити, Яша, це зовсім інше. Для тих мрій, які були безпосередньо в тих справжніх, тому що їх було не дуже багато, але були справжніх, хто був на Майдані. Справжніх. При чому тут Майдан? От мені цікаво, чому постійно Майдан, Майдан, Майдан? Майдан вже був багато років назад, якщо хто це не розуміє. Майданом зараз прикриватися або там про ідеали Майдану розказувати. Я вважаю, це блюзнірство вже. На цьому етапі розвитку України це вже блюзнірство. Злили, зрадили, не хочу казати гірших ще слів. Все. Ну, крапка. Мрійників, які дійсно не словами, а діями довели любов до своєї держави. Це потім, як з нами вирішила поступити ця система, ці покидьки, які залізли до владних установ. Це потім вже ми з вами подорослішили, ми зрозуміли, як все насправді відбувається. Коли потрібні патріоти, коли вони не потрібні, їх зливають. Інес Олексій. Може і не вийшло працювати разом. Розійдитись інтелігентно, Рустам, не мішай з болотом людей. Пан Олексій, чи я не знаю, Інес Олексій, Інес, пані, я, вибачте, не бачу, дуже маленька аватарка. Я нікого ні з чим не мішаю. Я демонструю. Я просто демонструю, що людина собою представляє. Я не поняв, що значить не мішайте з болотом, розійдитися красиво. Я не буду розходитися красиво. Я не буду розходитися красиво. І ви зараз почуєте чому. Тому що придумувати маячню якусь не треба. І прикривати свої вчинки або нульовий результат своєї роботи я нікому не дозволю робити вигляд, що це нормально. Це є ненормально. І причини, чому Яков Осташ не є командиром сьогодні, ось вони. Тому сьогодні я хотів би ще звернутися безпосередньо до конгресменів, з якими ми створили систему прямої демократії. Систему, першу систему, яка дійсно ожила, запустилася. Це перший український національний конгрес. Це потім так сталося, що люди роз'єдналися на тих чи інших певних розуміннях, нерозуміннях. Але конгрес, запам'ятайте,
Запам'ятайте це, що ті люди, які сформували перший український національний конгрес, вони вже в історії. І ці люди сформували законодавчий орган. І якщо нас буде більшість, і ми з вами зрозуміємо, що ніхто не вправі узурпувати рух першого українського національного конгресу, кожен по своїй ідентичності є. Яша, для початку не заважало би вивчити назву подій, в якій ти приймав участь. Перший національний український конгрес, а не перший український національний конгрес. Ти навіть це не знаєш. Ну ти це створив, це організував, я розумію. Маховиком, інструментом, педаллю, рулем, коробкою передач, колесами, двигуном. Кожен в цьому руху є тією складовою, яка штовхає цей рух. Шановна коробка передач під ім'ям Яков Осташ, тобі було поручено переключати передачі в Одеському регіоні, да, в Південному. Ми з тобою, на жаль, нікуди не приїхали, бо ти нічого там не зробив, ти передачі не переключав. То наша нам коробка, яка не працює, її треба відвозити таку машину в ШАБ, да, і цю коробку замінювати, да? Робити або генеральний ремонт, або міняти її. Тому треба або ремонт з тобою робити, або тебе міняти. Ну, ремонт з тобою робити поки що, якби, ну, часу немає, чесно кажучи, і не знаю. От ти кажеш, да, той руль, той колеса, той двигун, той коробка передач. От ти був коробкою передач, при цьому ти передачі не переключав. Куди ми приїхали? Ми постійно стояли в нейтральці. Куди? Куди ми приїхали? Шлях в 1000 миль починається з першої мілі. З першого кроку, да, з першого оберту колеса. Колеса, да, люди нормальну гуму поставили, накачали, постаралися. Хтось придбав пальне, хтось залив його в бак, двигун навіть завівся. Такий складний механізм, да? Хтось під шаманою, з проводами, з карбюратором, з інжекторами, чи ще чимось, да? Двигун завівся. Ну, у нас коробка, бляха-муха, зайнята перепостом якоїсь маячні, якоїсь Руссо там, філософи великі, які в Америці ніхто навіть не знає, хто це такий. У нас коробка передач начиталася російськомовних посилань на інтернеті і повністю в цьому світі ілюзорному мріє і живе. Замість того, щоб розбудувати штаб в такому проблемному регіоні, як Одеса. Яша, твоєю логікою, твоїми словами я тобі поясню. Ти передачі, коробка, не переключав. Тебе шестерні, я не знаю, повипадали там чи що. І вся ця машина... Завдяки тобі, вона проїхала, але ми її пхали, бо коробка не працювала, зрозуміла? А працювала би коробка, ми б набагато далі зараз би заїхали, правильно? Уяви собі, в Одесі все розбудовано, все нормально. Від одної людини, правильно, нічого не повинно залежати. Ташбай повинен піти на пенсію, писати книжки, а рух повинен рухатися далі. Організація повинна далі розвиватися. Осташ подає відставку, тому що в нього політичний скандал, і він, як людина честі, повинен подати відставку. А штаб в Одесі продовжує функціонувати, продовжує приймати заявки від рекрутів, продовжує розбудовувати. Так, Яша, чи не так? Ну, я думаю, що так повинно бути. А ці всі красиві слова ми створили. Орган влади. Бог нам поможе. Ми всі чесні люди, і ми об'єднаємося, і буде результат. Та не буде ніякого результату, поки, вибач мене, Ташбаєв не відкладе все в сторону, не сяде, хоч одну главу статуту не напише. Бо Яша це не напише, Яша нема часу. Яша бігає, посилання свої розсилає. Мрійник. Ми мріємо, яка буде Україна, ось така буде Україна. Ну мріяти одне, а робити хто буде? Ми мріємо, да, що машина кудись приїде. Ну треба ж, ну, не знаю, поремонтувати її та сісти, да поїхати якось на ній.
Ладно. Слухаємо далі. Переходимо тепер до частини, коли палець у палець не ударив, нічого не зробив, но починає розказувати, як правильно треба робити. Давай. До перемоги, до об'єднання нації. І тільки Конгрес своєю більшістю має право надавати повноваження та знімати повноваження з тієї чи іншої людини. Тому сьогодні так сталося, що дійсно людина, якої Конгрес довірив роботу по створенню легіонів, якого люди призначили, конгресмени призначили, а конгресмени це є найголовнішим законодавчим органом, керуючим органом в будь-якої формі законотворчості, безпосередньо конгресмени по праву свого першого скликання. І конгресмени більшістю мають право скликати другий конгрес та постановити на ньому те, що вони вже напрацювали, ті бачення, які в них є. І на цей конгрес кожна людина може припадати конгресменші, будь-то хто буде наступним конгресменом, який захоче приймати участь в цьому, надати резолюцію, надати якісь документи, ідеї на розгляд Конгресу. І якщо Конгрес прийме це, то безпосередньо оргкомітет повинен далі працювати. Коротше, я трошки заплутався, бо тут так багато наговорено, но момент саме перший, коли людина каже, що тільки Конгрес може призначати, і тільки Конгрес може забирати повноваження. Яша, якщо ти мав на увазі себе, то я тобі поясню. Тебе Конгрес командиром не призначав. Командиром тебе призначав Рустам Ташбаєв. От і все. Я тебе породив, да? Я тебе і вбив. Вибач. Тебе командиром, виконуючим обов'язки, призначав Рустам Ташбаєв. При цим я до тебе звернувся, да? І навіть надав тобі час поміркувати. Я тобі сказав, Яше, це дуже нелегке рішення. Я не впевнений, що ти кваліфіковано до цього дуже добре підходиш. Тому поміркуй, чи ти це потягнеш. І міркувати часу тобі було надано, скільки, не менше 2 тижнів. 2 тижні тобі було дано, щоб ти поміркував. Поміркував ти скоріше, і ти погодився, Яше. Ти погодився. Ти не розумієш, що ти погоджуєшся не на генеральську форму, як багато софтів бігає, там сміється з нас. Їм дуже смішно, да? Смішно козі, да? Шопицька в грязі. Ну, по-іншому ніяк цю ситуацію не називаєш, да? Коли їм смішно, самі сидять в багні, самі excuse the fuck out of me, joke. It's a fucking joke. It's not a fucking country. It's a fucking joke. Це жарт якийсь, це, блядь, насмішка якась. З цими паспортами українськими, з цією ментальністю, це ганьбисько по аеропортам, це все. Це просто, я не знаю, ну, мені соромно за це, соромно. Но вони сміються з тих, хто намагається це поміняти. Їм так дуже подобається це багно, ця зневага, це презирливе ставлення до них усіх, фактично усіх. Розказувати, яка Україна рейтингова там у світі, не треба. Не треба. Бо це всі знають, що це брехуни і крадуни. Ось що знають, на жаль. І цей імідж треба міняти. І ми цей імідж хочемо поміняти. І от їм смішно. Ну, повертаючись до теми нашої розмови, ти погоджувався не на генеральський мундір, а ти погоджувався насамперед на високу відповідальність. Відповідальність. Працю, відповідальність. Подивись, Юра Заболотній чим займається, Запівалов, інші там командири. Люди працюють, люди рук не покладають. А так сталося що? Люди деякі образились, деякі почали йти війною, коли там сталося так з Іваном. І більшість не зрозуміла, чому це робиться так, і чому безпосередньо
ці відносини між Іваном та Рустамом стали запорукою розколу. Але це... Які відносини між Рустамом і Іваном? Яше, дозволь мені тобі відкрити очі, бо я так бачу, що ти з заплющеними очами весь цей час ходив. Яше, в мене нема і не було, і бути не може ніяких відносин з Іваном. Мені дівчата подобаються. Так, ну, більш зрозуміло. Які в мене можуть бути з ними відносини? Чи яка в мене з ним може бути сварка? В них, хтось там каже, в них сталася сварка. Яка сварка? Якщо людина не вірить, не довіряє, якщо людина використовує гроші не за призначенням, ніякої сварки, нічого не може бути. З цією людиною не можна займатися однією справою. От і все. Чому ви всі намагаєтесь перетягнути це в якесь особисту площину? Нема ніякої особистої площини. Людина зробила вчинок недостойний єдиного кандидата в президенти від першого національного українського конгресу. Що не зрозуміло? Що не зрозуміло? Ти коли свастику тут дозволив на стінку повісити, ти подумав про те, що ти представляєш собою більше, ніж ти сам? Ні, ти думав тільки про себе в той момент. Ось в чому проблема, Яша. І коли ти мені добу, майже цілу добу от маски ліпив, замість того, щоб визнати, що ти зробив помилку, погодитися зі мною, що ти повинен подати відставку. Замість цього ти мені розказував, ой, не звертай увагу на обгортку, от послухай, що він там каже. Та мені до сраки, що він там каже. Я сам собі воєнний експерт. Тобі що, не зрозуміло? А те, що ти свастику повісив і командир легіону сидиш під цією свастикою, це мені не до сраки. Це ти підставив організацію. Чому ти це зробив? Розуму не вистачає. То якийсь тебе командир. Я не кажу, що ти засланий, бачиш? Я не кажу, що ти провокатор, як всі вже тебе заклеймили. Я кажу, тобі не вистачило розуму, значить. Якщо тебе не вистачає розуму, то якийсь тебе командир. Якщо люди, яких ти начебто створиш штаб, сидять в вагоні і обговорюють, чи варто Ташбаєву довіряти, чи не варто Ташбаєву довіряти. Після того, як ФБР Ташбаєву чомусь довіряє, Держдеп Сполучених Штатів Ташбаєву довіряє, за нього ноти протесту дипломатичні пише, то вибачте мене. То ви не там знаходитесь і не тим займаєтесь, я думаю. Саме головне для конгресмена повинно бути те, щоб зберегти безпосереднє право, безпосереднє право Конгресу та Конгресу в цілому свої владні повноваження. Владні повноваження. Тому що Конгрес є безпосередньою владою. І Конгрес надає ті чи інші повноваження. Шановний, головною задачею будь-якого конгресу і будь-якого учасника конгресу, конгресмена, який буде потім другий, третій, дасть Бог, конгреси, це прокласти шлях для визволення української нації. Це закласти юридичну легальну фундацію, хоча б згідно міжнародних понять та законів, для того, щоб позбавити олігархів цієї мотузки, якою вони душать українську націю. Ось головна задача, а не збереження влади, збереження владних повноважень, оце, що ми є влада, оце ми є влада. Влада є слуга народу, слуга нації. І я бачу, що це ще до когось не доходить. Хоча всі кажуть, ой, да, там президент найманий менеджер, да, ви слуги народу повинні бути. Но коли ми конгресмени, ми чогось цієї відповідальності, я не кажу за всіх, звісно, але деякі продемонстрували, да, на протязі деяких конфліктних ситуацій, да, скандальних політичних скандалів, скандальних ситуацій. Продемонстрували, що вони, яка там відповідальність перед нацією, перед народом. Вже захисник України великий, ми побачили, хто такий.
twisted mind. Ці люди, в них ці мізки, я не знаю, чи можна взяти такий молоток якийсь, дати по голові, щоб там воно якось струснулось і все стало на місце. Я не розумію. Тим чи іншим людям. Так, наприклад, як Конгрес надав повноваження Рустаму Ташбаєву стати командиром закордонних частин. І чим людина зараз успішно займається? Вона створює легіони. І ті люди, які не приймають участі в побудові Конгресу, по створення другого Конгресу, а чекають, що хтось їм в рота положить, як робити, хтось там собі придумає рух Ташбаєвець, я рух Ташбаєва. Ми взагалі-то, я їхав безпосередньо на Конгрес, і більшість конгресменів, не задля створення руху для якоїсь певної людини. Ми створювали рух прямого народовладдя під назвою Конгрес, конгресмени. І невілювати Конгресом, конгресменами, говорити, що вони не мають сили, це безпосередньо було тільки в той час. Тобто в той час хтось зібрав слівки і все? Ні, такого не може бути. Це не є справедливо і не є по честі і по праву. Щоб цього не було, всі конгресмени повинні розуміти, що ви є влада, безпосередня влада, яка повинна не роз'єднуватись, а об'єднуватись, то формувати законотворчу структуру, законодавчу силу. Ви маєте, ви вже її отримали по праву першого скликання. Тому, друзі мої... Шановний, а владу... Оцю владу, скажіть мені, чим ви будете впроваджувати? Ось те, що використали, як і бубенчика, тепер пропустять через м'ясорубку. Пан Дмитро, якщо людина обісралася, то яка проблема іншої людини в цьому? Я не можу зрозуміти. Якщо людина обсирається і в неї, вибачте, срака вся в лайні, причому тут інші люди до цього. Яку м'ясорубку? Ну, про що казати? Ну, ви якою мовою користуєтесь? Давайте я подивлюсь, бо я щось не звернув увагу навіть. Українською. Поясніть мені, яка, в чому м'ясорубка? В чому м'ясорубка? Я роблю те, що я вважаю потрібне для майбутнього тієї самої організації національно-визвольного руху в Україні, який я вважаю зараз в процесі стагнації, і лише абсолютно інше, більш радикальніше, більш прозорі, чисті, високі стандарти може щось поміняти. Якщо людина займається демагогією замість корисної справи, то про це треба казати. Пояснюю. Ташбаєв що робить? Розбудовує, да, легіони, статути пише якийсь, да. Другий конгрес зараз скликатися буде. Ташбаєв дату назвав, да. Оргкомітет буде працювати. А ми всі тільки розказуємо, яка у нас влада. Яка в нас тепер велика влада, а чим ви збираєтесь цю владу запроваджувати? Для цього треба силові структури. Чим ви збираєтеся запроваджувати цю владу? Я не розумію. Якщо ви не розбудували штаб окремого легіону, і тому, що не існує штабу, всім окремим підрозділам, наприклад, Миколаївської області, вони самі по собі. Вони якби залишені на призволяще. Слава Богу, у нас є другий легіон. Слава Богу, у нас є кваліфікована людина Юрій Заболотній, який, як, не знаю, турботливий тато, коли немає командира вчасно, коли ще щось, то він може, якби, він не каже, ой, а це не моя юрисдикція, ой, а це не мій легіон. Він іде і робить, і допомагає. Ну, про яку владу ви розказуєте, якщо ви не здатні по завданню, по конкретному дорученню зробити виконавчі органи цієї влади? Яка у вас є влада? Да ніякої влади у вас, таких
як ти, Яша, немає в тебе ніякої влади. Зібратися попиздіти і розійтися – це не влада. Тому вони пальцем показують на таких, як ти, а ти представляєш всю організацію собою, і сміються з нас. Вони з нас сміються. Вони кажуть, вони генеральські собі погони роздають, придурки. І вони мають рацію. Я вважаю, вони мають рацію. Тому що коли Балабол поїхав на конгрес, приїхав з конгресу, отримав повноваження і їх нічого не зробив, то вибачте мене. Дмитрий Фролов, ви мені розказуєте, як правильно треба менеджмент робити. Що ви кажете? В першу чергу підказати направити, а лише потім виносити? Так я направив і показав вже 3 місяці. Направляю, показую, а тепер виношу. Я, до речі, згідно вашого алгоритму все і роблю. Які у вас претензії? А, ви за своєю звичкою лускання насіння не вивчили спочатку матеріал і виносите вже свою думку? А потім ви починаєте розбиратися і вибачатися. Та скільки у вас це буде все через сраку робитися? Скажіть мені, будь ласка. Скільки пролунало в мою адресу вибачень? Та я вже задовбався їх рахувати. Чому вам спочатку не вивчити матеріал, а потім свою розумність демонструвати в коментах? Коли людині підказували, направляли, інші командири не дадуть мені збрехати. Сказав, Яша у нас слабенький, військової бекграунду немає, йому треба допомогти, йому треба підказати, йому треба десь підтримати. Всі рішення, а ті, хто намагається узурпувати конгрес, дурдом узурпувати, відділяти конгресменів одні від одних, а конгресмени, які дозволяють собі ображатися та йти війною один на одного, це взагалі вони чи дебіли, чи вони просто не розуміють того, що таке, що ми отримали з вами. Дебіли, Яша, дебіли. Що деяка людина першою змогла зробити такий інформаційний вистріл. Зробивши це не в Україні, а зробивши це в Європі. Іван Бубенчик був як такою наступною гарматою, другим пострілом, який запустив цей рух. Навколо нього об'єднались люди. І ви повинні розуміти, що Рустам людина, яка може робити помилки. Може робити помилки. І щоб не було такого, щоб деякий час людина схибила і повела людей, наших людей, на якесь заклання, це повинен контролювати Конгрес. І брати на себе відповідальність в цьому не повинна одна людина, а повинні брати всі, як це було започатковано. Тому я і говорив, і говорю, що безпосередньо я давав вірність свого слова на в ім'я Конгресу, та їхав я задля Конгресу, задля того, щоб наша нація отримала інструмент народовладдя, правовий інструмент, законотворчий інструмент, законотворчий орган. І коли я задав питання Рустаму, я хочу, щоб ви звернули увагу, на комісії стосовно Івана Бубенчика, Іван, Рустам, що для вас є Конгрес? Чи вважаєте ви свої рішення вищими по праву, ніж рішення Конгресу та конгресменів? Що відповів Рустам, друзі мої? Він відповів, що Конгрес має справді ту силу, з якою я погоджуюсь. І вона є законодавчою, законотворчою. Вона є вищою, ніж за мої бажання. А тепер дуже уважно подумайте над цим, мої друзі-конгресмени, що потрібно не роз'єднуватись, а об'єднуватись і в юридичної плоскості діяти, якщо хтось якось може схибити. Всі можуть схибити,
але ми з вами формуємось, ми з вами народжені, ми з вами повинні надалі рушити вперед і один одному допомагати. Слава Україні! Це мої були думки. Не прошу вважати на особистий рахунок. Яша, я твої думки зрозумів. Я так розумію, що Ташбаєв схибив. Або може схибити, що цілком можливо. І Конгрес повинен його стримувати. Добре. Дивись, Яша, Конгрес – це не якісь мажори-депутати, до яких ти звик, да? Що от ти був учасником першого національного українського конгресу, да? Вирішили називатися конгресменами для скорочення, да? Бо учасник першого національного – це, ну, дуже довго. Да? Дивись, буде другий конгрес, будеш приймати участь в другому конгресі, от тоді, момент проведення конгресу, в тебе буде влада. В тебе буде влада над рішеннями у вигляді свого голосу. Ти свій голос дав за те, щоб створити закордонні частини, да? Ну, створити, легалізувати їх, бо вони вже створювалися на той момент. Для того, щоб почати створювати парамілітарну організацію на території України для об'єднання народу, да? Ти дав свій голос, коли ти приймав участь у Конгресі. От коли ти будеш приймати участь у другому Конгресі, от тоді, на тих там 3 доби, скільки він там буде проходити, наприклад, 3 доби, 4 доби, скільки треба, ну, тоді буде в тебе ця executive power, тобто влада. Тоді в тебе буде влада своїм голосом. І тоді, да, там, що більшість вирішить, те Ташбаєв зобов'язаний прийняти. А не ви зробили якусь групіровку одеську, да? Одеську групіровку. Ну, у вас таке, ви по-іншому чомусь не можете. Ви не розумієте навіть, чому скликалася комісія, чому були слухання, чому саме учасників, колишніх учасників першого національного українського конгресу було, ну, до цього процесу долучено, тому що вони голосували за Бубенчика. Тому що саме цей конгрес, хоча 40% голосувало проти. І там багато людей може сказати, та слухайте, та я за нього навіть не голосував, за цього Бубенчика. І я не несу відповідальності за те, що він дров наломав потім, чи ще щось зробив. Но люди зібралися, і вони це зробили, як, ну, як послугу якусь. Бо вони розуміють свою відповідальність, що тим, що коли вони всі зібралися докупи, вони більшістю проголосували за Бубенчика. І, ну, в тому числі, я був серед тих людей, і ти був серед тих людей. Правильно? І тому були проведені прозорі слухання, для того, щоб всім, кому що не зрозуміло, стало більш зрозумілим, і люди зробили свій висновок, чи треба далі довіряти цій людині. І Ташбаєв хибить, Ташбаєв істерику закатав, да? Ташбаєв якусь там придумав інтриги якісь. І тому Ташбаєв трошки загрався, і Ташбаєва треба трошки на місце поставити, як мінімум. Правильно? І це можна було зробити дуже просто, сказавши, що Бубенчику ми довіру свою не відкликаємо. Но довіру відкликали, тому що люди побачили в Ташбаєва діях якоїсь, може, більше чесності та щирості, ніж в діях Бубенчика. От і все. Це дуже просто, не треба ускладнювати це. І все, і на цьому робота закінчилася. Бо ці люди несуть відповідальність за свої рішення, які вони приймали в Празі. От і все. Це просто логічно і морально правильно. Но приймати будь-яке рішення далі буде наступний конгрес. Хтось з учасників першого національного українського конгресу буде приймати в ньому участь. І на той момент, коли проводиться конгрес, відкриваються неймовірні повноваження. У вигляді свого голосу ти впливаєш на рішення конгресу. Все. Ну, якісь групіровки, якихось конгресменів, яким треба, давайте всі помиримося. Це просто якась суперечка між Ташбаєвим і Бубенчиком. Це ніхто не має права узурпувати. Правильно? Ніхто не має, ніхто і не може узурпувати. Як я можу під час проведення конгресу узурпувати ваші голоси? Для цього він і проводиться. Він і проводиться для того, щоб люди самі, кожний окремо,
свого погляду, своєї точки зору для себе вирішував. Точка зору під час проведення конгресу в Празі у багатьох людей, багато з них були абсолютно незнайомі, вони знайомились між собою, правильно? Багатьох я не знав ніколи персонально. І не боявся того, що вони приїдуть і щось може піде не так. Ні, саме так і відбувається пряме народовладдя. І ти побачив, всі були захоплені, в захваті від того, як це відбулося. І голосували за деякі питання одностайно не тому, що це був якийсь з'їзд, там, 26-й з'їзд КПРС, правильно? А тому, що точка зору в цей момент по цьому питанню у людей співпадала. У дуже, дуже різних людей, з дуже різним бекграундом, людей, які між собою навіть не мали порозуміння. Згадай себе, да, і Позднякова на тому ж конгресі. Ви сиділи не поруч, да, ви подалі одне від одного намагалися відсісти і все таке. Правильно? Но на речі якісь, на якісь моменти усіх достатньо співпадав погляд. Це і є краса конгресу. Це і є його могутність. І я є лише людиною, яка запропонувала, я навіть не є автором цієї процедури. Цю процедуру придумали англосакси дуже давно. Я в них навчився. Я її запропонував вам. Згідно тому, що написано в Конституції, яку теж копіювали після англосаксів. Ну, на жаль, зробили її все одно як радянського зразку. Буде другий конгрес. Я там, може, навіть не буду присутній, тому що процес повинен продовжуватися зі мною або без мене. Я можу лише зробити свою частинку роботи. Моя частинка роботи – це поділитися своїми знаннями, моїм досвідом. Я їм ділюсь, я їм не нав'язую. Тому я завжди кажу, я до вас в квартиру не дзвонив. Я в двері вам не стукав. Я нічого у вас не вимагаю, я нічого у вас не благаю, я не змушую, я не примушую, я нікого не штовхаю. Я пропоную. Розгляньте те, що я пропоную. Якщо це ваше, будь ласка, ставайте поруч. Якщо ви станете поруч, ну, вибачте, якщо ви в цьому русі 3 дні, а я в цьому русі рік, то, ну, зрозуміло, хто кому буде давати накази, наприклад, да? Або хто кому буде, ну, в підпорядкуванні. Но можливості відкрити для будь-кого. Будь ласка, хочеш бути командиром? Будь ласка, ось посада командира цілого легіону, 4-го. Відкрита. Відчуваєш, що ти можеш? Пропонуй. Ніхто не поспішає, тому що побачили, да, що в так званому Ташбаївському русі балабольством не обійдешся. І грошенятка на кишені, якщо впадуть, то теж на це звернуть увагу. І не простять. І винесуть на загал. І все винесуть на загал. І цю м'ясорубку включать. Да? От м'ясорубку їх бідних пропускають. Ну то не треба, ну, поводити себе так, як деякі люди поводять. І не буде ніякої м'ясорубки. Це дуже просто. Ладно, Яша, я не знаю, чи до тебе ти зрозумів, чи не зрозумів. Я сподіваюся, що щось зрозумів. Бо трактування того, що таке конгрес і як він повинен працювати, ну, в мене дуже часто викликають сміх від людей, які не знають взагалі, що таке демократія, лише слово чули. О. Мене це викликає сміх. Ну, добре. Як то кажуть, чим далі від конгресу, тим більше конгресменів, да? Добре, друзі, зараз я з цим закінчу, і ми з вами підемо подивимося на частину інфраструктури шляхової системи штату Техас. Штат Техас, він розміром з Україну, потужна економіка. Техас дещо відрізняється від всіх інших штатів тим, що він, до речі, навіть юридично в Юніоні, тобто в Сполучених Штатах, знаходиться якось так дивно. І в них є там юридична можливість відокремитися в будь-який час.
Були техаські сепаратисти, проти яких уряд використовував навіть танки. Було таке. От. І також Техас цікавий тим, що штат Техас і штат Флорида за борги у людини не можна забрати хату його. Цікавий досить досвід, і я думаю, що саме найкраще треба брати і це застосовувати в Україні. От. Тому що якщо ми будемо будувати сучасну економіку в Україні, нам треба захистити все ж таки людей, щоб вони мали житло. Я думаю, що Флорида і Техас зробили правильно, захистивши людей від того, щоб за борги. Тому що, розумієте, коли буде відкрита досить можливість для розвитку приватного бізнесу, багато людей може піти закласти свій будинок чи ще щось. От, і зробити таку помилку, да, не розрахувавши свої сили, і залишитися на вулиці. І це не є дуже добре, і я думаю, що такий закон, таке правило ми повинні застосувати в себе. В тій же Аризоні, наприклад, ти можеш втратити все. От. І давайте підемо, подивимося на звичайну зупинку. Звичайна зупинка, так звана rest area, яка знаходиться на інтерстейті. Тобто, коли дасть Бог, да, і нам наснаги, і працювати нормально, і ми почнемо розбудовувати систему сучасних магістралей в Україні, бо вона, як кровоносна система, абсолютно необхідна для функціонування і розвитку могутньої сучасної економіки. Без ідеальних шляхів, повторюю, це неможливо. Ці шляхи будуть цей прединфарктний стан економіки робити кожного разу. От. І я хочу вам показати, як це зроблено в Техасі. І як я думаю про те, що, можливо, так буде зроблено в Україні, в кожній області по-своєму, як тут в кожному штаті трошки по-своєму. І який імідж країни від цього, який меседж це несе. І давайте тепер зробимо цю зі мною невеличку подорож і подивимося, як це виглядає. Я зараз трошки буду труситися зображення. Я зараз телефон ставлю в стабілізатор цей. Такий же самий, як ми надіслали легіонам. До речі, Яша, там стабілізатор надсилали на ваш штаб. Зроби мені, будь ласка, послугу. Або відправ його назад за Болотньому, бо поки що не зрозуміло кому. Або Ігорю Блажко передай. Я ні на що не натякаю, я впевнений в твоїй чесності, що ти людина шляхетна і зробиш, як треба, правильно. Зараз. Так, щось я на те натискаю. Окей, все, стабілізувався. Друзі, я вибачаюсь, в мене дуже великі проблеми з носом та з горлом та з усім. Тому я так часто кашлюю і все таке інше, ну, який є. Зараз. Я взуюсь. І підемо з вами дивитися, що там у нас є. Я приїхав, став вчасно, а тут багато тратів, які приїхали пізніше, і вони вже тут паркувалися, хто де міг. Деякі заблокували навіть паркінг місця. Ну, я просто знаю, що таке знаходитися між Х'юстоном та
не Лореда, це як Сан-Антоніо. От. Ну що ми бачимо? Це, тобто, ерія відпочинку. Отам заїзд хайвею. Поки що ніхто не їде. Отут всі стають, бачите? Тут для траків. Їх дуже багато наїхало, да? А з цієї сторони, воно, бачите, вогник їде. Ото легкові автомобілі. Зроблено як маленький парк. Зроблені столики обов'язково. Іноді навіть є барбекюшні ці, як їх, ну, грілі, да? От, і от подивіться. Оце ерія відпочинку, да? Тобто туалет є, інформаційна якась інформація про штат і vending machines, тобто апарати, де можна там колу якусь придбати чи ще щось, якщо кинути туди гроші. Подивіться, як це зроблено, яка архітектура, скільки уваги цьому приділено. От уявіть собі турист, да? Хтось приїжджає в Україну. Я за те, щоб кордон з Росією взагалі закритий, і хай, якщо хочуть, через Білорусі їдуть. Подивіться. Це архітектура така іспанська. Трошки проглядається. Заходимо. І подивіться, тут зроблені такі ворота. Начебто це гасієнда якась. І йде інформація. Значить, першими були місії релігійні в Техасі. Це Техас тоді був територією ще Мексики. От. І місії були проваджені іспанцями. І ці місії приносили цивілізацію. Вони приносили церкви, кріпосні стіни, доми, школи, систему іригації. Бачите? От. І оцей, наприклад, оця скринька, це є зразок стародавнього цього іспанського. Якби, не знаю, воно відкривається, ні, її закрили. Отак от вони виглядали. От. А стіни ці мазані з глини, клей. І отакі ворота, бачите, які робили, грубі такі. Зверху це, щоб пташки не сідали, такі теж вставляли. О, це містецтво. Die Hausfrau. Було також багато німецьких іммігрантів, бачите, і журнал німецькою мовою був. Це 19 сторіччя ніж. Тобто 1800 якісь років. Це цеглина, з якої будували. Розумієте, це ви зайшли, вибачаюсь, попісять зупинилися, да? І це вас таке зустрічає. Ось як виглядає штат Техас. Я знаходжусь зараз Сан-Антоніо. Я десь тут знаходжусь. Я з Х'юстона їду через Сан-Антоніо. Емблемою штату Техас завжди була зірка. І цю зірку комуністи, до речі, взяли собі на озброєння. Оце прапор штату Техас. І от, якщо ми подивимося, ось як виглядають ворота. І ось тут теж оце були такі ваги для того, щоб мішки з хлопком, да? Котон, хлопок, зважували. От. А це серп був такого вигляду. Для того, щоб траву якусь прибрати. І також аристократи іспанські селилися, і вони якби привносили. Ось дивіться, техаська зірка. Отак вона виглядає як справжня.
зірка, яку більшовики взяли собі, потім радянські. Точно, точно вона такого. А це от транспортація, як відбувалося. Отакі були возики. Це справжній, який зберігся ще з цих часів, йому десь 200 років. От. І отак от на нього ставили. І везли. Також були емігранти британського походження і французького. Бачите, лілі. Ну і це прапор Мексики, звісно. От. І тут поки що закрито, але департамент транспорту Техасу існує з 1917 року. От. І питають, де реклама, а нема тут ніякої реклами. І також дорогенька мене спитала, як вони роблять гроші. Я кажу, а вони ніяк не роблять гроші. Це state property. Тобто це належить штату, це державна власність, но штата, а не федерального уряду. І це, от тут була битва за Гонзаліс, билися. Окей, і вимагали вороги, щоб вони здали зброю, а ці намалювали такий прапор і казали, прийдіть та візьміть наші гармати. От. Ну, це вони повторили мото спартанців. От. І цей прапор, бо я зараз там, де я завантажувався, в офісі, бачив саме цей прапор з цією гарматою. Я ще подумав, що людина служила в армії Сполучених Штатів. От, от така от рестерія. І присвячена вона одній людині. Оцій людині вона носить її ім'я. Тобто він був в уряді місцевому. Місцеве, як ви називаєте, самоврядування, да? Він був в парламенті Техасу. У них є свій конгрес окремий. В багатьох штатах є якби свій окремий конгрес. І вони вирішують питання законодавчі, законотворчі на своєму місцевому рівні. Ну, при цьому ці питання повинні не суперечити по згоді всіх штатів питанням федеральним, тобто Вашингтону. Ну, і якщо виникають якісь суперечки, то тоді це вирішує Supreme Court, тобто Верховний суд. От так от. А тут... Ось зробили якусь лавочку, і тут, мабуть, якась інформація. Бачите, які були ще керосінові. Ну, зараз це електричні такі лампи старі. Отак от це все було. Тут, мабуть, якусь інформацію показують. Чи може натиснути якусь кнопочку? Ні. Не хоче. Дуже все зроблено, не знаю, ось оця гармата, бачите, вона зверху, і ось цей прапор вони зробили. Прийди та візьми. Це називається state of mind, це у людей ментальність така, у людей ментальність, коли люди мають самоповагу до себе, а не просто все на слова. Також надія. Так, ну, пішли, подивимося на туалети. Я сподіваюся, нікого там немає. Техас республіканський, тому туалетів такі, що там прямо не є. Ось для жінок. Це як family вважається. І для чоловіків. Зараз я загляну, щоб нікого не було. Нема нікого, щоб я не порушував нічого privacy, і виглядає це отак. Тут baby changing station, це щоб дитині пелюшки міняти. Навіть в чоловічому туалеті це є.
Тобто, ну так оце все зроблено. Це ще не сама крута, якби, рестерія в Техасі. Є такі, що взагалі дуже-дуже круті. Ну, отак от фонтанчик води попити. Vending machines. А, ось рекламу питали. Є реклама, да. Страхової компанії Гайко. Все ж таки вперли рекламу. Ось такі от штуки. Такі от справи, друзі. Так що, знаєте, розмовляти треба, да. Ідеї треба слухати одне одного. Розбиратися, якщо хтось не правий, теж треба. Ну, не треба це все зводити до демагогії. Треба результат. Час не терпить. І, слухайте, конгрес 3 дні всього був, да? 3 дні був конгрес, а які хвилі, да, які наслідки. І буде ще один конгрес, і будуть ще більші наслідки. І треба вперед трошки дивитися, а не обертатися назад. І ой, у нас влада, ой, у нас те, ой, давайте ми те, давайте ми все. Ой, а ми ж конгресмени, а ми ж тепер конгресмени. Будете конгресменами, хто завгодно, на 2-му національному українському конгресу. І назву вивчіть, будь ласка. Бо, ну, соромно приймати участь в такій події, навіть не вивчити назву правильно. Добре. Дякую за увагу. І буду зараз заводити свій трак і рухатися далі.